Цьогоріч близько 2000 родин Харкова та області провели реконструкцію газових систем у своїх оселях. Господарі приватних будинків розповідають, застарілі котли не просто гірше гріють, а ще навантаження на гаманець дають більше. Ми давно хотіли замінити старий котел на новий, і газова компанія сьогодні це зробила. Фахівці порахували. Енергоефективне обладнання дозволяє заощадити понад 30% газу і, відповідно, сімейних коштів. Тут проживає моя мама вже 85 років, тому як-то вже хочеться зробити, щоб було тепло і уют. Менеджери порекомендували поміняти котел. Ну, во-первых, увеличиться срок експлуатації, во-вторых, качество сейчас производимых уже котлов выше, КПД лучше, больше нагрев. Монтують нове газове обладнання фахівці «Харківміськгазу» та «Харківгазу». Послугу буквально виконують під ключ. При купівлі обладнання або замовленні послуг з реконструкції системи газопостачання 104 UA клієнтський простір, за кожним споживачем закріплюється його персональний менеджер. Менеджер допомагає підібрати ідеальне рішення для оселі клієнта, супроводжує процес купівлі обладнання та реконструкції системи газопостачання у будинку.